Итак, мочулим КАМАЗа, бо поки не покрошу, отказується їхати. Ото так. Так, по КАМАЗику зняли компресор, бо щось дає масло в систему. І радіатор зняли, віддали його в ремонт. З ремонту приїхав, його розпайовали, почистили там і запайовали. Взяли за це 2000, хоч поки що нічого не збирали. Потихеньку готуємося до сезончика. Так, тепер трошки отак. Стой, стой, стой. А ну, Вітьку, тепер вниз. І він тільки хлоп. Так, щоб так, радіатор, потрубок зайшов. Все, а, що не полетів він нікуди? Все, вже не полетить. Ігор, прибирай віжки. Він вже ніде не дінеться. Короче, тепер радіатор як новий. Блядь, і так хуйово. І так хорошо. Ого, а туди. Ага, це і довгий вибух. Що його пхати треба на тебе чи що? Ну так. Да. І до хуйо. Та оце. Ну, якось так. Дубль 2. У другого поняв, мать застоїться трошки. Так, усім привіт із Полтавщини. По моєму фейсу видно, що я дуже такий спотівший, бо жарюка така невиносима, вже оце, мабуть, дня 4 точно. Що, коротше, шпора таке, що невозможно. І в нас наша гречка, другий плантор, оці покоси лежали вже оце 4 дня, чи навіть 5 навіть, і вони оце, вони, мабуть, там вже згоріли. Короче, комбайн попер уже у поле, ми потихеньку там з ним трактор поїхав, ми підготовлюємося, потихеньку я мочулю КАМАЗа, така трошки заїхав, класа підкочувати. От бо трохи однак воді накочував, а воно однак трошки вони спускають, деякі нормально держать по 6 атмосфер, а деякі
Ну, падает до 4 або 5,5, там отак. Одне упало до 4, там внутрішнє. Короче, зараз підмочу люди таке. Трошки із борту там повигрібав всяку. Бо щось поки постоє, трошки там мусор в нього насипалося. Підмочу людям все по мілочам. Тракторець там мотається, два прицепа одігнав, одну вже ходочку він зробив, сюди приїхав, висипав. Зараз покажу, що в нас там вийшло. Ось. Ось така гречечка. На тому плантарі у нас більш він такий частіший, як по бульйончику, але ж по соняху. Там багатенько соняху. Ось видно, як воно все можна відібрати і соняхом торгувати. Ну так, в принципі, гречечка непогана така. Ну як непогана, це так з виду. Зараз поїду на поле, докидкачаю колеса і їду на поле і подивимося, що там воно, як воно по масі, яка маса і що сипе. Саме головне, що нам цікаво. Так що, мачулим і летим у поле. Так, ну кому цікаво, який тизер даю на осьові колеса, там по 6 атмосфер. На передні колеса там, в принципі, потрібно 9, там як пише. Це безкомерка в нас. Дев'яточку пише. Ну, 9 качаємо рідко, там в основному там 8 атмосфер. Тим більше зараз гречка, вона не важка. То, в принципі, 8 хватає атмосфер. Це що там щось там таке важке там возить, там кукурузу чи ще щось там, то можна і 9 навалити. Хоча, не знаю, що там потрібно. Отакий у нас компресорик. Це все куплялось тільки оці три голови. Це виходи і електромотор БУшний перемотаний. Ну і крани оці всі. А решта все це зварив батько із балонів. Отак він виглядає. Все зробило своїми руками. Всі ці пересі, позаварювані перемички. Кронштейни всі, ну і ці, і шківи я купляв. І так, у нас послуги КамАЗа не знадобилися, концепція помінялася, то зараз там тракторець успіває, в принципі, туди-сюди літати, там один прицеп остався, а один він тягає, коротше, сам ловлять самі, без мене. А я наразі на вілочці. Ось отаке ось нам приходить, там як я показував, що гречка із соняхом так непогано, то ось отаке зерничко навперемішку із соняхом, але ж немає бур'яна, як у тому, що було. Ну це буквально висипав там два прицепи, отакі тракторні ПТС. Я от якраз бію. Так. Відберу я отаку ось ерунду. Так, виходить, я перевіяв, це прицеп був. Прицеп такий, як оце. Так. Ну а тут таке вбите і трошки може бульйончика лобути. І ось скільки вже навіяли, отакий у нас виходить вихідний продукт. Гречечка чистенька, непогана в принципі виходить. Десь відходить відсотків 20, це точно. І цієї отієї буяна там і соняха, звісно, там багатувати. То відсотків 20, може 30 відходить. То потім в кінці покажу, що воно вийшло із прицепа такого повного, неперевіяного, що вийшло вихідного вже завершуючого продукту. По півтори гречка сипа точно.
А там у кінці вже як змолотимо, то буде видно. Ось таке. Таке воно різаньке. Та ні, я би сказав, не сказав би, що 30%, відсотків 20 точно підходить. Так, оце воно тут різне. Отаке. Це чисто там соняк підходить. Отаке. І зараз ще одне є. Ось цю. Отаке, чисто бите. Я перевіяв тільки один прицеп, це я 4 години, виходить, один прицеп. Засипали новий прицеп. Оце ось скільки навіяли із одного прицепчика. Тобто там скільки там відходів. Вон відходи. Оце скільки мішків. Ну так, загрузили іще один прицепчик і працюємо далі. Комбайник у полі, не знаю, чи сьогодні завершимо, може залишити трошки на завтра, бо сьогодні жарюка така невиносима взагалі. Я буду тут грязний і хожу. Так що ото такі у нас велебенники. Так, у нас сьогодні новий день. Ну що, шановні друзі, не прийшлося і сьогодні мені воспламеняти нашого дракона, бо наші жнива вчора закінчилися. Змолотили ми плантар, там десь було 13 гектарів. Ну, звичайно, очікування від гречки було більше. Там сипнула вона нам, виходить, десь по 1,5-1,6 там тони. Хотілося, звісно, більше, бо так як порівнюючи із минулорічним результатом, то цей трошки не порадував. Ну та нічого. Гречка вона ж сама по собі не так багато й дає. Це так, що у тому році так нам пощастило, не знаю із-за чого. В принципі, все там технології всі однакові, там по посіву, по обробітку. Може земля не така, бо це в другому місці ми сіяли. В принципі, попередник, виходить, соя. То хто знає, воно раз-раз не приходиться. Вроді і в цьому році були дощі, так непогано. Я би то повинна була б дати, але ж не так сталося, як гадалося. Так що тепер це вже ось перевіяна. От така у нас вона вийшла. В принципі, непогана. Ну, трошки ще де-не-де попадається якийсь там мусорок. Якщо на посів, то ми будемо її ще калібрувати. Ну, от так воно. Трошки ще соняшку є попадається. Вон соня вже, диви, як пожовтіла. Так що то так. Все. Решту там також перевіємо і ховаємо в комору. Ніхто її продавати зараз не буде, бо ціна на неї дуже сильно посипалася, дуже багато людей понасівало її. Так що перевіємо і все ховаємо в комору і ждемо кращих часів. Так що ото так. Так що дякую всім тим, хто дивився. Мабуть, до нових зустрічей. Це буде, мабуть, аж на сої. Ну, подивимося, скоро. Так що, всім на все добре.